Вітаю вас, любі друзі, в гостях в себе на каналі. Це наші курчатка Фавероль. Всіх цікавило, як вони поживають і чи побороли ми розкльов і як саме ми його побороли. Пропоную нам зустрітися з вами 21 числа в прямому ефірі о 17 годині і детально поспілкуватися на цю тему. Висловити свої думки, свої також дії у тих чи інших моментах. І вже разом ми з вами прийдемо до спільних таких порад, спільних план дій, можна це так назвати, і до того, як все ж таки побороти цей розкльов у тої чи іншої птиці. У початкових стадіях, так зупинюся коротко, у початкових стадіях розкльов дуже легко побороти. Для цього потрібно приглушити світло та збільшити територію утримання пташенят, що ми і зробили. Є віконечко, ось поки вони нормально себе почувають, то віконечко не прикриваю, а так ще буває, що і прикриваю віконечко. Територія у них збільшилася. Ось, територію ми їм збільшили настільки. Правда, стоять тут мішки з терсою. Ну, ви вже на це не зважаєте, стоять мішки з кормом. Теж на це не дивіться. В общем, дивіться на те, що на площі їхнього утримання. Ось так. Ну, якщо так грубо кажучи, ось вони там зараз просто сплять під віконечком, бачите, видно тільки краєчок. Проживали вони там в цій загороді тільки, ми їм відкрили оцю загороду, і вони мають можливість ходити тут по цілій території, що, судячи по чистоті підстилки, ми можемо спостерігати. Це найперше, що врятувало нас від цього, від розкльову. Далі потрібно було їх чимось забавити. Тому, типу, як влаштувати їм свого роду атракціони. Було підсипано їм отави. Це гірські трави, зібрані у яремчі, скошені, підготовлені для корів, які там проживають. Но... Ось, но саме це допомогло курчатам. Свого часу вони зловили цю травинку і вже з нею бігали по цілій території і здоганяли один одного. Судячи по цих пташенятах, я можу побачити, що тут дуже багато є півників, у них вже так гребенці підростають помітно і помітно підростають оці, забула, як називаються, оці сережки, так, під клювиком. От. Не знаю, бачите? Бачите ви чи не бачите? Ось отакі такі штучки під щічками. Ну, знаток з мене шитой, бачите? Як це називається? Ну, геть забула. Ну, в общем, якщо я в інкубації ще можу не тільки дати поради, а і сама собі дати ради, ось, або так, не тільки дати собі ради, а ще й надати якісь поради, консультації, то по вирощуванню птиці в мене досвіду дуже мало, тому що переважно в мене її розбирають уже до того часу, поки вони починають підростати. Ось. Но тим не менше, от подивіться, тут, до прикладу, п'ють водичку, і всі мають ось такі сережки під щічками. Полюбе це півники. Тому півники дуже такі войовничі. Хтось мені писав, що французький бройлер Сацо був схрещений з бійцівськими курами, тому вони закладено у них у природі це, що вони між собою б'ються. Наступне, яке діло я зробила, хто можливо бачив, хто ні, я наварила гречки на салі. Сало в мене було засолене зі шкіркою. На кілограм гречки я дала 150 десь грам сала. І так це все зварила. Дуже боялася я їм давати, от кажу вам так от чесно.
тому що не знала, як вони відреагують, але бачила на багатьох каналах, що варили гречку. І це курам не зашкодило, тому була уже з цього боку спокійна. Ну і бачила, що варять їм шкурки від сала. Ось, знаю, що потрібно ще збільшити солі. У раціоні навіть буває, що підсолюють корм. Тоді пташенята теж, у них зникає оце бажання клювати один одного. Ну, якщо не збільшити територію, то можете їм, не знаю, що сипати, що давати пити, воно нічого вам не допоможе. Ось, з'їли вони десь орієнтовано пів кілограма тої гречки, багато вареної вже. Тому що гречка коли зварилася, то там в мене був цілий казанок, але менше з тим мали їсти, що і котики, і собачки. Ну, не суть, так? Ось. І не було в мене під руками нічого. Ні берегозового дьогтю, ні синьки, ні спрей є такий спеціальний в аптеках. Нічого не було, було тільки спиртовий хлорофіліпт. От ним я і запшикала дубки курчаткам. Він зеленого кольору, так, але коли підсихає, він стає темно-коричневого кольору, так як пташенята також коричневого кольору, то, відповідно, ранка непомітна для ока іншої птиці. Відсаджені такі курчатка, їх було лише двоє, благо, з 70 штук, але я їх відсадила буквально на півгодини, тому що далі відкрила оцю загородку. Ось і випустила всіх пташенят гуляти. Ну, це всі дії, які я зробила саме з цими птицями, і це їм допомогло. Тому надалі, далі вже мені не прийшлося нічого додатково. Ага, ще водичку. В одну поїлочку я поставила підкислену водичку, а в іншу поїлочку поставила водичку з вітамінами. Ось, ну і все. На цьому мої дії в лікуванні розкльову саме цього стада припинилися. Но я ще тримала в себе в господарстві років 3-4 тому назад легорнів-долматинців. І що таке розкльов, знаю не з слухів. Ось і вирощувала ту птицю також вже до, навіть до інкубаційного яйця. Тому поділюся з вами секретами, які я використовувала для тих динозавриків, і дієвими методами. Уже завтра в прямому ефірі ми з вами всі-всі-всі нюанси, всі моменти зможемо проговорити, і я вам це все розкажу. Все, що знаю з власного досвіду, не нав'язуючи вам, тому що я не є ветлікар. Ще раз повторююся, я не знаю, напевно, в кожному відео повторюю про це. Ось. От, до речі, оце пташенятко, яке було виклюване, пір'ячко. Бачите, дубка без пір'я, сусіднє з пір'ям. І ось так воно підсихає, і вже ніхто його не чіпає. Ось так. Давати їм, звичайно, зелену траву давала. До прикладу, кульбаби, вони навіть на то не дивилися. Тому забрала і більше не давала. Ось так. Курчатка вивелися 1 числа, наразі їм 20 днів. Цю ніч пережили вони добре, хоча на дворі було 1 градус тепла, а опалювалися вони тільки ось цією червоною лампою. Саме приміщення не утеплене зовсім, ніяк, абсолютно. Ось, і благо вони вже мають опірані спинки, ось крильця. Їх є достатньо багато, і вони вже отак можуть собі дати раду. Бачите, скільки півників? Дуже багато. Оце вони прокидалися. Давай трошки відійду. Ну, гай-гай. Ой. Ну, і ще до слова скажу, що підсипаю я їм тирсою. Дезінфікую, або можна сказати, підсушую я їм оцю їхню підлогу сухим гашеним
вапном, або називається воно ще пушонка. Ось так. Тому всім дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами 21 числа о 19 годині з усіма, кого цікавить тема розкльову, або взагалі усі, хто хоче поспілкуватися зі мною додатково, можете також підготувати запитання про інкубацію. Якщо буде на це потреба, зупинюся ще і на цих моментах. Всім гарного, вдалого дня, мирного неба над головою. Дякуємо Збройним силам України за їхню турботу, за їхню волю, за їхню мужність і за їхню відвагу і жертовність. Вам міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!